В Одессе задержали двоих домушников, которые ограбили квартиру в Киевском районе. Подобрав ключ к дверному замку, они вошли в помещение, забрали 20 тысяч гривен налички и спешно покинули вскрытую ими квартиру. Полицейские сработали оперативно, в ходе разыскных мероприятий они задержали воров. Ими оказались ранее судимые одесситы 48 и 39 лет. Похищенное имущество и орудия преступления изъяты. Теперь домушникам грозит до 3 лет тюрьмы по статье «Кража», если не будет доказана их причастность к другим преступлениям. В Казані особи спеціалізувалися на скоєнні квартирних крадіжок шляхом підбору ключа. Також в ході проведення заходів було встановлено, що вказані особи під час скоєння злочинів постійно змінювали свою зовнішність з метою уникнення покарання. В черговий раз зловмисники обрали об'єктом свого злочинного посягання помешкання одеситки та були затримані оперативниками на гарячому.